Традиційно Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт та ведучий Апостроф ТВ, підбиватиме підсумки дня сьогоднішнього. Пане Валентине, прошу до слова, я прощаюся з глядачами. Пані Аліна, вітаю і дуже дякую за можливість таку висловитися тут. Ну, хотів би почати з чого? З того, що підрахували на цей момент 45 ударів було по Криму, по території Криму. Це дуже важливий для нас такий підрахунок, дуже важлива статистика, тому що фактично все, що останні десь приблизно 3 тижні робиться в зоні зіткнення, зокрема на південному напрямку, все призводить до збільшення панічних настроїв, власне, не тільки самих груп російських, про що там і головне управління розвідки звітує постійно про перехоплення різноманітних розмов та інші структури, але й це відбувається збільшення такої напруги в самому російському суспільстві, і там безпосередньо я переконаний, що військово-політичне керівництво Росії зараз знаходиться в стані такому хворобливому і в стані, коли у лихоманці відбувається пошук якихось рішень, якихось додаткових аргументів на те, щоб захистити окупований південь. Ну, зокрема, дуже цікавим є такі дані, що з'явилися про те, що не тільки ми казали вчора, позавчора про те, що літаки перебазували Су-35, Міг-31 з Криму. Потім з'явилася інформація, що штаб Чорноморського флоту Російської Федерації з Севастополю майже весь перебазували в інші місця, напевно, в Новоросійськ. Але головне, що Севастополь звільнили від штабу флоту. Переважно, не весь, звісно. Тепер з'явилися нові дані про те, що строковиками з Москви, зокрема Санкт-Петербургу, намагаються захистити Кримський півострів. Насправді, усі ці речі, які відбуваються навколо півострова, і в тому числі істерія навколо Кримського мосту, це такий сніговий ком, який накатується на російську реальність, на те, що там постійно кожного дня відчувають просування української армії і те, що про що ми кажемо вже кілька днів, що українська армія знаходиться на підйомі, і українська армія сьогодні готова до дуже рішучих дій, попри певні ризики, про які ми, в принципі, згадували. Це не до кінця підготовлені резерви та певна залежність від західних партнерів у постачанні озброєнь та боєприпасів. Але існує і зростає переконання, що в разі певного успіху на південному напрямку і в разі просування українського війська у бік деокупації Херсонської області, ну, фактично відбудеться додаткова така розгерметизація з свідомості західних політиків, і вони більше будуть надавати зброї, тому що зараз вони знаходяться в стані, коли вони з подивом спостерігають, як у такий спосіб, коли не все ще готово до контрнаступу, українська армія фактично розпочала його. Хоча ми називаємо це підготовкою ґрунту до контрнаступу, і деякі західні ЗМІ, деякі західні фахівці, власне кажучи, так і кажуть, що готується основа для проведення контрнаступальної операції. І в такій ситуації оці удари по Криму, ну і так само, як і удари по в різноманітних скопищах особового складу, як це було сьогодні по 3 населених пунктах, вдало Збройні Сили України зробили удари, і
ліквідували значну кількість особового складу, який був у таких у стані такого скопичення людей і техніки. Що ще хотілося б сказати в цьому контексті? Що з'являється все більше суміжних факторів, і, власне кажучи, на це сподівається Путін. Путін шукає сьогодні додаткові асиметричні можливості для призупинення оцього контрнаступу української армії. Ну, зокрема, йдеться про можливість отримання Росією тих самих безпілотників, про які вже багато разів казали, що начебто сотні шахідів були передані Росії з боку Ірану. Але не все так просто з цими шахідами, хоча вони, здається, можуть літати аж до 24 годин, певні версії, і мати навантаження набагато більше, ніж байрактари українські. Все ж таки західні фахівці зробили таке попереднє вивчення цих безпілотників, і це зробило видання Newsweek. І фахівці цього видання дійшли висновку, що Байрактар таки більш маневрений, більш швидкісний і має більші можливості на полі бою. Тому тим більше, що Байрактар обкатаний вже бойовим, має бойове хрещення аж трьох щонайменше війн та кількох додатково там операцій, такі як були і яку проводила сама Туреччина, то все рівно фахівці переконані, що байрактари будуть більш потужними. Ще одним викликом стає така ситуація навколо Китаю і там Тайваню. Вчора ми говорили про те, що Китай, ну, фактично робить спроби відвлекти увагу Сполучених Штатів, і ті польоти безпілотників біля Тайваню і підйом, фактично постріли з боку тайванської армії, це такий, ну, нечуваний випадок за всю історію цих відносин китайсько-тайванських. Сьогодні вже є відгук щодо цього, а саме з'явилася інформація, що, власне кажучи, в Сполучених Штатах наполягають на тому, щоб пришвидшити угоди з Тайванем і надати набагато мільйонні поставки зброї. При цьому констатувалося, що, власне кажучи, певна зброя, яка планувалася раніше для Тайваню, вона пішла якраз в Україну. І ось це саме і може бути, ну, не те, що загрозою, а викликом, що наступні поставки можуть бути спрямовані і сформовані, власне, з урахуванням необхідності забезпечення Тайваню. Хоча варто обмовитися, що кілька днів тому Тайвань сам передав Україні, здається, близько 600 безпілотників, які здатні бути ударними і фактично скидувати міни на противника. Йшлося про 60-міліметрові міни, які такі в тайванські безпілотники могли б використовувати. І не виключено, що вони вже знаходяться в українській армії і будуть використовуватися. Ну, а між іншим, дуже цікаво те, що ми почали казати про російське суспільство. Сьогодні знайшло підтвердження у формуванні такого центру збройної боротьби російської опозиції. Цей центр очолив відомий російський опозиціонер Ілля Пономарьов, який був колись депутатом Держдуми і, як ми знаємо, не підписав документ, то який фактично був погодженням щодо окупації, анексії Криму, Кримського півострову. Отже, ми бачимо, як, незважаючи на шалені спроби Російської Федерації діяти за усіма напрямками і формувати якісь альтернативні асиметричні можливості, все рівно зростає антипутінський рух. І цей антипутінський рух, він зростає повсюди. Додати до того, що було презентовано
фактично центр збройної боротьби російської опозиції Ліпа-Номарьова. Можна додати таку дуже цікаву інформацію, що сьогодні німецьке видання Die Zeit повідомило, що в Німеччині під підозру потрапили два високопоставлених чиновника, яким закидують можливу співпрацю з Кремлем. Тобто, фактично, ми маємо справу, коли на всьому європейському континенті сьогодні починає спрацьовувати той такий ланцюгова реакція, коли путінська навала вже давно стала загрозою для всіх і з нею починають боротися. До речі, слід додати, що абсолютно днями нещодавно було досягнуто домовленості між Німеччиною і Францією про створення такого антипропагандистського руху і створення відповідних структур, які будуть цим опікуватися. Ну, є, звісно, інформація і такого собі досить сумнівного складу про те, що, зокрема, у Польщі, про це пише газета «Виборча» польська, що поляки начебто почали втомлюватися від допомоги українцям. Мені здається, що це наратив російський, і він пов'язаний з формуванням ідеології, філософії європейської кризи і з тим, щоб в Європі почали виступати проти допомоги Україні. Але мені здається, що цього не станеться і що загроза путінська, вона вже усвідомлена на європейському континенті повністю. Між іншим, Україна почала обговорювати місце для проведення воєнного трибуналу над Путіним та його поплічниками, над усіма тими злочинцями, які виступили проти України і сприяли або самі вчинили військові злочини. Отже, моє особисте переконання, що ці злодії будуть покарані, і коли вони будуть покарані, то світ буде стрімко змінюватися, не зважаючи на ту ворожнечу, яку посіяв сам Путін. На цьому я хочу завершити подякувати за глядачам телеканалу «Апостроф», за перегляди телеканалу, за приєднання до того, щоб бути, власне кажучи, глядачами цього телеканалу. На цьому ставлю крапку і прощаюся з вами. До побачення.